День студента – свято міжнародне. Його відзначають щорічно 17 листопада. Однак сумська прогресивна молодь вирішила святкові дійства розпочати за день до офіційної дати. Шалений день студента, дійсно, розпочинається він з суботи, напередодні дня студента, розпочнеться змагань з пейнтболу серед студентів та профкомів, студентів та аспірантів. 17 листопада зранку відбудеться змагання з більярду, з боулінгу серед студентів. Окрім турніру з більярду та боулінгу, на студентство Сумщини чекає перегляд кінофільму та фінал регіонального конкурсу «Кращий студент Сумщини». Ця програма є всеукраїнською програмою, і переможці, які саме номінації «Спортсмен», «Громадський діяч», номінація «Аналітик», «Дизайнер», «Медійник», «Науковець», «Програміст». І найголовніше – це комплексна характеристика, тобто ми будемо обирати одного найкращого студента, який буде представляти всю Сумську область. Приготували організатори і справжній танцювальний сюрприз. 20 листопада у легкоатлетичному манежі Банківської академії. Відбудеться такий наймасштабніший молодіжний захід, як аналоги майданса, у нас буде студданс, який кожен вуз представить свою молодіжну програму, свій танець, в якому візьмуть участь від 50 до 100 учасників. Переможці студдансу отримують перехідний кубок, і захід стане щорічним та традиційним. Анатолій Кравченко, Володимир Спасюнов, Ігор Стрільцов, АТВ.